Перша ліга чемпіонату Коломийщини із футзалу за складом команд найбільша. Тут грають 20 колективів, які розбиті на дві групи. Цього разу у Королівці визначали переможця групи А, а напередодні кращих визначили і в групі Б. Голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський каже, що турнір був дуже запеклим. Насичений був турнір і дякую нашим Збройним силам, що ми мали можливість провести його. І, звичайно, приємно, що завершується сьогодні чемпіонат, але це тільки груповий чемпіонат завершується. У нас цілий місяць лютий буде проходити фінальна частина з двох груп. Фінальна частина буде проходити до 25 лютого. Голова комітету футзалу Коломийської районної асоціації футболу Віталій Курнута зазначив, що саме змагання в першій лізі стали найнепередбачуванішими. Команди вийшли всі на старт, були сильні команди. Ну, ця команда найбільше доклала до силі, тому вона стала переможцем. Були чемпіонат дуже важкий. Хочу перш за все подякувати Збройним силам України, якщо без них ми б цей чемпіонат не провели. Хочу також подякувати представникам команди, які долучалися до цього такий важкий час і роблять. Зараз нас чекають фінальна пулька і ще йдуть змагання у другій лізі та суперлізі. А перемогу в турнірі здобула команда UC Trans з Коломиї. Одним із кращих гравців став Роман Гаврилюк. Взагалі не планував так грати тут з Ковальчуком, але так виходило, що кожна неділя у нас була вільна і ми мали змогу грати тут. Ну і помогли хлопцям здобути перемогу. Ніхто, напевно, не очікував, але ми це зробили. Ні одна гра не давалася легко. Дуже важко було. Ну, перша ліга насправді здивувала рівнем. Досить непоганий рівень. Я думаю, що можна рівнятися на екстралігу, на екстралігу нашого району, на вищу лігу. Тобто. А кращою командою групи Б стали футзалісти із Вовчківців. Тепер кращі команди двох груп проведуть фінальний турнір і визначать, хто ж гратиме у суперлізі. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».